Дуже радий вас бачити знову в Маріуполі. Сьогодні ми будемо говорити про зміни. Сьогодні ми будемо говорити про молодь. Спочатку, коли мені запропонували взяти участь у TEDx-і, майже одразу виникла ця тема «Молодь Сходу, яка змінить Україну». Ну, я, в принципі, був не проти, тому що за останні кілька років я дуже багато їздив містами України, бував на Сході і бачив цю молодь. І єдине, що в мене виникало питання, а як же ідентифікувати цих агентів змін? Як взяти на себе таку відповідальність за ці речі? Ось цей, він такий модний, кльовий, креативний, просунутий, він зміниться. А ось цей ні, він не дуже, він штани не підхоче. Тому зі змінами йому дуже важкувато впоратися. Але я все ж таки думаю, що у майбутньому потужному процесі змін без молоді зі Сходу ніяк там не обійтися. Зараз всі дуже багато говорять про зміни. Випускаються книжки, знімаються фільми, проводять воркшопи, окремі дисциплини є в бізнес-школах. Навіть в Україні з'являються окремі посади, на яких люди відповідальні за зміни є і в приватних компаніях, і в державних інституціях. І для мене дуже постає актуальне питання, а що ж називати цими змінами? Про що говорити і що мати на увазі, коли говорити, що хтось, наприклад, та ж сама молодь, змінює країну. З чого, на що вона змінює? В який спосіб? І головне, навіщо? Ось, наприклад, місто на сході України, промислове місто, йому зле. В нього проблеми з екологією, в нього роздовбані дороги, в нього сірі стіни, сірі вулиці. Приходить така собі молодь, надягає фільтри на труби, перебудовує дороги, розфарбовує будинки, і так вона змінює це місто. Ось, наприклад, депутат Петро. Він все своє життя був держслужбовцем, його батько був держслужбовцем, мати була держслужбовцем, навіть його сьомокласний син теж держслужбовець. Але в деклараціях його рідних і близьких квартир на маленький список топ-100 Forbes найбагатіших людей світу. Ну і ще такий десь 12-поверховий будиночок на березі Чорного моря. Ні, він, правда, записаний на собаку, тому це не рахується. Так ось приходить молодь, вона, значить, збирає у батька ці квартири, будинок у собаки чи навпаки, займає місце депутата і так змінює країну. Ви знаєте, насправді до Майдану я жив таким собі цікавим, насиченим життям. Багато про що не думав, в мене був дуже успішний бізнес, я мав сам маєточок, кілька автівок, заробляв гроші і вважав себе дуже таким крутим патріотом України. Я при цьому не знав, що то таке ця Україна, чого вона складається. Я їздив по Києву, по Львову, вважав, що саме це для мене є Україна. Був максимум десь у 10 містечках по обидва боки від Дніпра. І це не заважало мені вважати себе великим патріотом, спілкуватися російською, писати пісні російською. І, там, наприклад, до Тараса Григоровича я ставився, що таким чином, що покоління змучене Шевченком ніколи в житті не буде себе ідентифікувати через креативні вуси та бороди. Угу. Але стався Майдан. Я зрозумів, що таке змінилося. Я зрозумів і усвідомив це для себе персонально. Це побачити, де ти знаходишся. І щиро відповісти собі на питання, чому ти знаходишся саме тут. Це усвідомити і зрозуміти, чи хочеш ти тут бути насправді. Це визначити те, куди ти хочеш йти, не як реальну, логічну послідовність подій в майбутньому, а як безкомпромісну, безальтернативну, в інший спосіб неможливу реальність. Це прийняти рішення, звірити зі своїми принципами, зі своїми цінностями той обраний тобою шлях і встати на нього, і ніколи більше
з нього не звертати. Це моє бачення цих змін. Чи принесли ці зміни мені комфорт, прибуток, задоволення? Це взагалі не про подібний контекст, це не про подібне поняття. Вони принесли мені усвідомлення, абсолютно нове, абсолютно новий сенс, який я почав бачити в своєму житті. Вони принесли для мені самоідентифікацію, розуміння того, хто я є, що я є в просторі і в часі. І я не скажу, що це було легко. А чи легко балерині ставати на пуанти? Чи легко гімнасту сідати в шпагат? Чи легко йогу складати на складну асану? Чи легко будувати бізнес-імперію, створювати великий фестиваль чи проводити успішний TEDx? Жодні зміни ніколи не даються легко. Жодні покращення, жодні трансформації, жодні переміни не йдуть самі собою. Самим собою і легко відбувається те, що вже понад 500 років було виведено як поняття природного стану. Такого стану, коли людина знаходиться поза суспільним контекстом і вона може діяти, вчиняти, шкодити іншим, навіть людям, з урахуванням своїх власних інтересів. І сприймати це абсолютно природно. Вже майже 500 річ розуміння і концепція суспільного договору акцептована, прийнята західною цивілізацією. Вже майже 500 річ саме в такий спосіб нації домовляються про тих, хто приходить до влади, про тих, хто керує державою. І кожна історія успіху на шляху становлення громад, на шляху становлення осередків громадського суспільства по всьому світу, вона пестрить змінами, вона говорить про зміни, і іноді про дуже болючі зміни. Цей дивний шлях від точки А до точки Б. Чому в ньому найбільше за все? Відповідальності, друзі. Відповідальності настільки багато, що мені навіть хочеться її зібрати докупи два великих блоки. Перше – це відповідальність за себе, за свою долю, за своє життя, перед самим собою. І друга – це відповідальність перед тими, хто ще не почав свій шлях, хто стоїть на самому початку, хто лише підняв ногу, щоб вступити на ці сходинки. І я не знаю, яка з цих відповідальностей складніша. Я не знаю, яка дається нам найважче. Вся наша історія і все оточення нашої країни останні десятиріччя підштовхує нас в таку парадигму системи придатків без імені, без особистостей, де є господарі, які вирішують за нас, начальники, які розуміються краще на тому, на чому вони вважають, що ми також можемо розумітися. Де громадяни, яких ведуть свої партії до великих світлих цілей. Зараз я бачу директорів шкіл, які вирішують за вчителів, що їм потрібно робити. Вчителі, які вирішують за підлітків, якими їм бути людьми. Громадян, за яких вирішує їх міськвиконкоми їхні долі. І, на жаль, більшість учасників цієї гри це поштовує. Але з іншого боку, всі переламні моменти історії надають можливість абсолютно унікальні в руки невеличких груп людей. І це не є люди обрані, це є, мабуть, навіть затавровані долею люди, які приймають на себе цю велику ношу відповідальності. Зазвичай саме на їх долю приходить місія вистояти і показати іншим, що їм це вдається. І якщо подивитися на всю історію революції України, на революції на граніті, на помаранчеву революцію, на революцію гідності, то такими персонажами вона просто пестрить. Багато хто з них зламався, не пішов далі, не зміг пройти це випробування відповідальності.
коли ти абсолютно такий же, як і всі, але тисячі очей дивляться на тебе і передають відповідальність за ті події тобі в дорогу. Коли багато людей очікують не тільки на твій успіх, а іноді на твої поразки. І навіть не знаючи, чи правильні орієнтири попереду, ти йдеш вперед, а вони зазирають тобі за плече. Іноді навіть хочуть відчекати голову для того, щоб прийти краще було. Я це відчув на собі за ті роки, коли я почав займатися активною громадською діяльністю. І після Майдану найбільше за все, знаєте, що мене змінило? Це молодь на сході. Я дуже гарно пам'ятаю себе 2014 року, місто Слов'янськ, і перший наш концерт, перший наш фестиваль, з яким ми приїхали, ще тоді зовсім по-іншому налаштований. Ми дуже хотіли навчити любити Україну і думали, що ми це вміємо краще. Буквально після першого фестивалю ми дуже багато зрозуміли для себе. І один із таких ключових подій було три дівчини, які після концерту дочекалися нас, і вони з сльозами на очах підбігли до нас. Їм було, я не знаю, років по 18, по 17. І в них було єдине бажання і прохання – обійматися. Вони плакали і обіймали всіх – техніків, режисерів, ведучого, артистів. І один із техніків, який стояв з такою залізякою, вони його обійняли і казали: «Рідненькі, ти до нас приїхали, дякуємо». Я пам'ятаю 2015 рік в місті Чугуїв, де під час концерту на хлопчик десь років 20 під час пісні «Радіон в Україні» дістав свій паспорт, тикнув пальцем в прописку і постояв до кінця, пишаючись тим, що він народжений в Україні. Я пам'ятаю Маріуполь, осінь 2015 року, як молодий, дуже молодий, я не знаю, чи взагалі таких беруть лейтенант СБУ, на своїй власній автівці розвозив всю нашу контрпропагандистську літературу «Донбас любить Україну, Україна любить свій Донбас», «Стопфейк» і так далі, по блокпостах, по військових частинах. Я пам'ятаю площі молоді в десятках міст, які стояли і співали гімн України. І співали не так, як я співав на Майдані, підглядаючи смартфон текст і робочий вид, що я все добре знаю. Ні, вони його знали, вони його пробулювали. Вони змінили мене. Вони змінили мене і сотні людей в наших проєктах. Колись ми їхали на Схід для того, щоб змінити Схід. Не помітили, а Схід змінив нас. Знаєте, зараз дуже багато говорять про важливість цінності, про те, що їх можна намазати на хліб. Коли те, що назовні, не таке зрозуміле, коли навколишнє середовище, навколишній контекст, його не можна пощупати, що це таке? Це середовище змін. Саме тоді проявляється саме ці цінності. Саме тоді ми можемо зазирнути всередину себе і зрозуміти, де той орієнтир, який нам допомагає рухатися вперед. І, друзі, ці проявлені цінності, вони один із найпотужніших інструментів для творення майбутнього. Ви не задумувалися, чому серед людей, які після 40 або 50 років змінили свою професію і стали замість менеджерів художниками або артистами, замість юристів скульпторами або музикантами, настільки багато людей щасливих реалізованих. Ви не звертали увагу на те, коли ви зі своїми друзями потрапляєте в певну ситуацію, випробуванням проходите через гори, наскільки вас це зближує. Все це абсолютно неймовірна сила змін. Неймовірна сила і неймовірна відповідальність. Те, з чого я починав. Даніас Орловка, Давайорська. Пам'ятаєте, да? Дуже багато з вас знають вже ці заклики. Зазвичай вони звучать на вокзалах залізничних: Покровська, Слов'янська, Краматорська, Артемівська. І коли ти виходиш з потягу, ти бачиш представників ОБСЄ, солдат, людей, які приїжджають з громадських організацій, багато-багато море людей, які зараз наповнюють Схід. А 6 років тому хтось з вас був в цих маленьких містечках, крім тих, хто в них живе. Ви бачили цю різницю? Це абсолютно дві різних парадігми, дві різних стихії. Війна принесла нам біль та сльози. Війна принесла нам дуже багато горя,
Але ще вона принесла нам зміни. Дуже багато змін. Сотні тисяч людей зрушили зі своїх міст та місць роботи. Змінили усталий уклад життя. Владі, бізнесу та громаді тепер прийдеться дивитися по-новому на багато звичних до цього речей. І ви, друзі, тут на Сході, стали центром цих змін. Ви знаходитесь в епіцентрі цих подій. І на вас дивиться вся країна. Вона дивиться на вас по-різному. Вас бояться і люблять. Вас захаються і сподіваються. Люди, які ніколи не були на Сході, які намагаються розповідати, як вам треба жити. Люди, гори-патріоти, які хочуть приїхати і перетравити все під свою кальку, під своє бачення. Люди, яким болить війна, активісти, підприємці. Різні люди. Але тепер Схід в їхньому полі зору. Тепер Схід в їхній площині слуху. Тепер Схід в їхньому, в їхніх Марині Тегів. Це саме тут, в Маріуполі, під час концерту Єрмака, півтора роки тому, до мене підійшов поліцейський і сказав: «Денис, ви знаєте, мені здається, що ми всі частина одного великого соціального експерименту. І на нас проводять якісь опити, досвіди. І ці досвіди проводять десятки вчених, дивлячись на нас через збільшуване скло. Але я не розумію, де ж той шматочок цукру. Ми наче ті мишки, але цукру не бачимо. Може, ми все робимо не так?» Так ось, друзі, шматочок цукру, насправді, це є та увага, те розуміння, що на тебе дивляться як через шкло, через збільшене шкло. Це є та можливість реалізувати себе через неймовірну кількість відповідальності, яка впала вам на плечі. Це віддалення від руйня тієї самої другої відповідальності, які можна зловити, від'їжджаючи понад 500 кілометрів від Києва, від війни. Відповідальність, коли ти її зазвичаєш, ти бачиш по очах людей тут, як кот. Як кот, який дозволяє побачити своїх, зрозуміти, що цей, бо ця нікого не відповідає. Зрозуміти, що ти стоїш поруч з другом, з тією людиною, яка точно так же дивиться на це життя. Я вірю в те, що зміни в нашій державі не відбудуться з волі однієї людини. Хто має безкомпромісно атакувати несмак і совок, як не ті, хто продиралися через цей несмак і совок до життя? Хто має боротися за своє унікальне призначення, як не ті, хто народжувався з призначенням одним на всіх? Я говорю про молодь. Я говорю про молодь Сходу. Сьогоднішню молодь Сходу України. Наостанок я хочу закінчити історію про одного волонтера. Українського трудяги Міша, який їздив з нами майже на кожен з наших фестивалів, він таскав залізо, рубав дрова, будував сцени. Він їздив буквально на кожен наш фестиваль. Я підійшов до нього і запитався: «Міш, а чому ти їздиш на кожен фестиваль?» Він сказав мені: «Ти знаєш, друже, просто ці хлопці і дівчата, вони мені змінюють, а я навіть про це не просив». Так ось, друзі, що я хочу сказати, що якщо ви готові до змін, і вони з вами обов'язково відбудуться, навіть якщо ви про це не просите. І якщо ви до них не готові, можете навіть не просити. Скоріше за все, ви не зможете стати частиною них. Для того, щоб молодь Сходу змінила Україну, багато не потрібно. Потрібно, щоб Україна захотіла змінитися, і потрібно, щоб молодь Сходу починала сприймати всі зміни на власний рахунок. Так, наче вона змінює себе. І, на жаль, чи на щастя, обидві ці речі не залежать від нас. Бо і в Києві, і в потязі Маріуполі, і на фронті, і в кабінеті ми є Україна.